Та я Рубінів зроду не бачила. І Толіка тут нема. Може, он в хаті подивитись. Ходімо, самі все побачите. Е! А ну стій! Богдане, що вам треба? Ти ж, маркач, згидив кров'ю пам'ять про мою маму. Агенти справедливості. І от, нарешті мовчан наважився зробити пропозицію. Алла була б не Аллою, якщо б одразу відповіла. Ну, невже так складно? Так? Так. Ні? Ні. Навіщо мучити чоловіка? Ще мовчана треба знати. Він же просто з'їдає себе з цими сумнівами, переживаннями. Себе з'їдає і нас. На гарнір. Так, скільки тобі цукру? Богдане, у тебе все добре? А ти кажеш, що Алла погодилася? Ну, чудово. То передавай мої вітання молодятам. Алла не погодилася. Ти взагалі слухав? Так. Все добре, точно? Нормально. Богдане, а що сталося у тебе? Та я й не знаю, сталося чи не сталося. Ходжу, думаю, чи мене обікрали, чи взагалі вже в мене параноя. Ну, Богдане, як спеціаліст, мушу сказати, якщо б тебе обікрали, то це доволі помітна подія. Тут сумніви недоречні. Ой, друзі мої, якщо б я не був фахівцем у психіатрії, то я все б списав на склероз. Але де я міг подіти ту скриньку з прикрасами? І не маленька ж. Всю квартиру обшукав, ніде нема. Так, а що у скринці? Коштовне щось? Та ні, там так, дріб'язок всілякий. Ну, обручка моя стара. Ліди, сережки зламані, там якийсь браслетик таке. Ну, таке б точно ніхто не викрадав. Чого ти так переживаєш? А того, що в цій скринці коліє моєї мами. Дороге? Ну, матеріальної цінності воно не має ніякої. Бо воно з Мельхіора, там, з червоними скельцями. Але це коліє мій тато подарував мамі на 10 років весілля. І для мене це найцінніша річ в житті. А крім скриньки, з квартири щось зникло? Та ні, наче все на місці. Я не знаю, що мені дружині казати. От зараз вона в Берегово, а післязавтра повернеться і буде вкрай засмучена, бо вона знає, наскільки я ціную то коліє. Послухай, Богдан, ну не засмучуйся ти так. Ну а раптом твій син взяв і кудись переставив цю скриньку. Ой. Так. Щоб ти даремно себе не кратав. Ну, цими здогадками, пограбували чи ні. Ми перевіримо, чи вдирався до тебе хтось в квартиру чи ні. Юрчику, ну що там? Ти вибачай, що я кваплю. Просто вдома двері без замка. Син, звичайно, вартує, але він ще там на якусь вечірку збирався. Ой, Назарчик, у тебе молодий. Ще нагуляється, що я можу сказати? А от замок тобі доведеться міняти. Ось бачиш? Що це таке? Це металева стружка. А звідки вона тут взялася? З новенького, погано відшліфованого дублікату ключа. І цим ключем відчиняли замок. Твій. Тобто? Ти останнім часом робив собі дублікати ключів? Ні. Ну, от і вітаю. Ані склерозу, ані параної у тебе немає. Тебе дійсно пограбували. А ви що, справді візьметеся шукати викрадача біжутерії?
Ну, по-перше, це не біжутерія, а родинний спадок. Так, і по-друге, неважливо, що саме вкрадено. Якийсь злодюга вдерся до тебе додому. Тільки за це цього поганця треба знайти і покарати. Друзі мої, дуже вдячні. Тільки я не уявляю собі, як його шукати. Та, я уявляю. Так, судячи з викраденого, діяв не професіонал, якийсь невдаха, якому потрібні були гроші. Отже, він речі мав продати. Зараз один телефонний дзвінок, і я все владнаю. Привіт, Андрію. Слухай, маю до тебе прохання. Я в курсі, що ти дієш в межах закону. Скажи, будь ласка, в тебе є зв'язки серед працівників ломбардів та скупників краденого? Богдане! Привіт! О, вітаю! Маємо привід відсвяткувати. Повертаємо твоє добро. Дякую. Дякую. І, щоб висловити свою непомірну вдячність, запрошую вас скуштувати мій плов. О, приймається. Слухай, а про це я навіть не знаю, як вам вдалося це зробити. Вадим був правий. В ломбарді того крадія за руку і схопили. Ну, добре. Ось. Затриманий неодноразово засуджений Сергій Петров. Як я і казав, дрібний злодюжка. Ну, то сідайте. Дякуємо. А зараз я вам покажу кольє моєї мами. Так. Та-дам! Де кольє? З ломбарду повернули все, що приніс Петро. О, схоже, плову ми не заслужили. Ні-ні-ні. Все за планом. Зараз. Богдане, жарти жартами. Зараз Петрова допитують у відділку. Поїхали. А оце правильно. І нехай цей злодюга розповість, куди він подів кольє моєї мами. Яке ще кольє? Та що ж таке? Ну, от захочеш стати чесною людиною, так наша славетна поліція тебе знайде, та ще й всіх собак на тебе повісить. Ще скажи, що ми ту скриньку тобі підкинули. Та не підкидали. Знайшов. Ну, 10 раз вже кажу. Ну, на смітнику валялася. Петров, де кольє? Ну, то що ж таке? Ну, кажу ж, не було там ніякого кольє. Ну, якби було, я б його в ломбард відніс. А чого тобі його туди нести? Якщо на ньому навіть проби немає. Ну, так на сережках і браслеті теж проби немає. Я ж поніс. Ну, сподівався, що хоч щось за них дадуть. Дадуть. Років 5. А це і Петро не бреше. Він справді не ліз до мене додому, не крав скриньку і взагалі нічого не знає про кольє моєї мами. Але я не розумію, куди ж тоді воно поділося. Я теж поки не дуже розумію. Але якщо Петро не бреше, то виходить, що злодій вдерся до Богдана додому і викрав скриньку. Лише заради Мельхіорового кольє. Богдан, ти переконаний, що воно нічого не варте? Та на 100%. Воно цінне лише для моєї родини. Через свою історію. А історія Юрчику така. Богданова мама була палкою прихильницею кіно. Особливо любила музичні фільми. Радянські? Інших тоді не було, синку.
Так от, на 10-ту річницю весілля тато Сушка десь роздобув точну копію кольє, яке носила мадам Анаїс Лопертюї у фільмі «Весільний подарунок» і подарував дружині. А ну, чекай. Дай сюди мені, батько. Як її звали? Мадам Леп... Мадам Анаїс Лопертюї. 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 Бачите? Той фільм свого часу був культовим. Може, кольє має цінність як колекційний експонат? Ну, хіба що для якогось ностальгуючого маньяка. О! Ну, що? Бачиш? 74-й рік. Так, одеська кіностудія. Та я маю сумнів, що саме кольє Богданової мами було на актрисі. Воно простеньке, не вершина ювелірного мистецтва. Очевидно, таке могло продаватися масово в магазинах. Просто радянський ширпотреб. Так, зараз пошукова система з зображенням покаже нам, ширпотреб чи ні. Ой. А це фото не радянської епохи, батьку. І те саме кольє, бачите? А хто це? Якась Христина Олійник з Києва. Лайків у неї море. Що в коментах у нас? Так, Христина пише. Дивіться, що вона пише. Кольє неймовірно дороге. Зі справжніми рубінами. Куплене на аукціоні в Парижі. Маяка. Угу. Чекай, Христина додала фото на сторінку за тиждень до пограбування. Хто ж ти, Христинко? Люди добрі, тут зазначено, що вона в стосунках із Назаром Сушком. Ага, дівчина Сушка молодшого і рубіни з аукціону. Ну що, все стає на своє місце? Чекайте, брехня. Христина у коментарях до фото могла спровокувати грабіжників. Пробачте, я не хотіла. Я ж не знала, що так буде. Господи, як подумаю, що це я навела на квартиру злодіїв. Добрехалася. Та ну, це ж не ти нас обнесла. Христя ні в чому не винна. Угу. Тоді для чого ти брехала? Про рубіни, паризький аукціон? Мені хотілося вразити одногрупників. У мене на курсі одні мажори вчаться. Ну що ж, вітаю. В якомусь сенсі тобі це вдалося. Бо я розповіла одногрупникам, що кольє – це сімейна реліквія мого хлопця, і воно в нього зберігається. А вони ще раніше знали, що ми на все серйозно, і що в мене є ключі від його квартири. Христиночко, ну не плач. Ну що ти? Я ж тебе ні в чому не звинувачую. А в твоєму віці цілком зрозуміле бажання чимось вирізнитися серед однолітків. Ну, ти ж не знала, що серед твоїх знайомих є злодій. А чого це серед знайомих? Будь-хто міг зайти на сторінку і подивитися фото. Але зробити дублікат ключа, знати адресу, погодься, міг не будь-хто. Все. Підемо на кухню, поп'єш води. Ну все, кольє ми тепер більше не побачимо. Бо як злодій дізнається, що воно нічого не варте, то просто викине його на смітник вслід за скринькою. Твоя правда. Слухай, може оголошення на стовпах розклеїти? Будемо сподіватися, якийсь безхатько побачить і прочитає. Вадиме, ти просто втілення духу дружньої підтримки. Та що знову не так? Не можна втрачати надії. Що ми знаємо на даний момент? А злодій... Знайомі Христини. Досить близький для того, аби мати можливість зробити дублікат ключа. Бо він повинен був мати доступ до її сумочки. Так, тоді це може бути хтось з однокурсників або одногрупників Христини. Так, але як дізнатися, хто саме? Ні, друзі, дякую, все. Думаю, що з цієї справи нічого не вийде. Ні, Богдане, треба розібратися до кінця. До того ж, мені не подобається, що поряд із твоєю майбутньою невісткою отирається якийсь продисвіт. Перепрошую, але давайте повернемося до нашої справи. Христино, мені потрібна твоя допомога.
Так, звісно. Я зроблю все, що скажете. А що мені потрібно зробити? По-перше, розмістити пост на своїй сторінці з проханням повернути колія за невелику суму, скажімо, десь 1000 гривень. Звісно, це я миттю. А по-друге, треба ще трошки набрехати якомога ширшому колу своїх однокурсників. Але де я міг подіти ту скриньку з прикрасами? Тебе дійсно пограбували. В цій скриньці коліє моєї мами. Повертаємо твоє добро. Ну, і де коліє? Яке ще коліє? Це я навела на квартиру злодіїв. Я ж тебе ні в чому не звинувачую. Злодій? Знаємо Христину. Як дізнатися, хто сам? Батько Назара все це так не залишив. Розслідуванням зайнялося відоме детективне агентство. І ті детективи вже вийшли на світ злодія. Вони впевнені, що це хтось із знайомих родини. А з чого вони зробили такий висновок? Це таємниця слідства, Лещенко. Але якби я була на місці злодія, я б одразу явилася в поліцію з кольє і повинною, бо тільки гірше буде. Привіт, Наталко. Привіт. Як там, Алла? Ну що, тверда як скеля. На всі мої розпитування відповідає, що ще не вирішила, чи хоче вона змучено прожити до старості. Вітю шкода, що доживе він до старості з такими нервами. А що у тебе? Усе гаразд. Був сьогодні у університеті. Трохи поспостерігав, Христина справляється зі своїм завданням. А чому ти вирішив, що це спрацює? Думаєш, він видасть себе? Якщо чесно, то так. Правда, я не помітив, щоб хтось особливо нервувався. Але Христина говорила дуже переконливо. Так, а це хто? О, Богдан. Так, Богдане. Та ти що? Ну, ось бачиш. Давай, вітаю. Ну що, Наталочко, все спрацювало? Кольє повернули? Я не очікував. Повернули у скриньку поштову, уявляєш? О, ну нарешті. Очевидно, все ж таки злодюжка хтось із одногрупників Христини, який злякався, розкаявся і повернув украдене. Ну все, справа закрито. Нарешті. Тук-тук. О. Доброго ранку. Привіт. Поснідаєш з нами? А, ні, дякую. У мене ж дружина повернулася, так що я вже поснідав. Угу. Ну що, розповів дружині про вашу сімейну реліквію, про історію? Розповів. До речі, вона вам теж дуже вдячна. Угу. Щось ти якийсь сумний. Та я не сумний, я розгублений. Мені здається, що з кольє щось не так. Що так? Ось подивіться. Пошкоджене? Ну, наче ні, але... Гарне. Жодних пошкоджень не видно. Ну, що не так? Ну, я... Не можу сказати. Ну, щось не те. Я вже дружині показував, а вона нічого не бачить, каже, нормально все. Слухайте, може мені справді вже не пацієнтів треба лікувати, а себе? Ну, це параноя якась. Так, все. Пора покінчити з твоїми сумнівами. Поїхали. Куди? Куди-куди? Куди завжди. Поїхали, поїхали! Поїхали! Так... Поїхали!
Що там показують? Та, що показують? Богдан у нас здорова людина. І може спокійно далі собі лікувати своїх психопацієнтів, так би мовити. А про кольє скажу, що його дійсно змінили. Ось це скельце на днях посадили на клей. Угу. Тобто камінь замінили? Я ж підкреслюю. Скельце. Так а навіщо це комусь робити? Богдане, я ще раз запитаю. Ти впевнений, що це скельце нічого не було варте? Ти вже втретє мене про це питаєш. Моя відповідь не змінилася. Богдан, ми знаємо, що це коліє ціне для тебе свою історію, але ти знаєш, де твій батько його придбав? Ні. Ніколи про це не запитував. Твій батько був справжнім романтиком. Такі слова для почуттів знаходив. Навіть знаю, що його род цей камінь. Ні, тато дійсно маму мою дуже кохав. Він же ж довго на півночі працював. Та й взагалі по відрядженнях часто їздив. Ну, оці всі листи їй писав і тішив, як міг. Ну, як, наприклад, цим кіноколія. До речі, ось тут, здається, про нього він пише. «Ти не повіриш, Люба, коли я шукав транзистори для дяді Колі, це він у відрядженні в Одесі був, побачив у якогось п'янички на блошиному ринку кольє мадам Анаїс Лопертюї з твого улюбленого фільму. Той п'яничка божився мені, що його носила актриса Катерина Іванова на зйомках весільного подарунку». То це справжній реквізит весільного подарунку, не копія? Божився. Так, чекай. Одеса, 74-й рік. Угу. А яким чином коліє опинилося на блошиному ринку? Так, знімальна група. Художник по костюмах Антон Кравець. Так він живе в Києві. Угу. Досі працює. Богдан, дай коліє на хвилиночку. Прошу. Угу. Якщо це не копія, але кому знадобилось скельце із реквізиту радянського фільму? Може, тут було не скельце? Смієтеся. Те кольє мадам Лопертюї нічого не коштувало. Знаєте, як у нас у кіновиробництві? Нічого ви не знаєте. Костюми збирали по всій країні із різних кіностудій. Ну, а прикраси майстрували самі. А те кольє теж зорі? Те кольє я змайстрував своїми власними руками, як багато чого іншого. Поназбирав різного антикварного лому на блошиних ринках. Я сам киянин, але про кольє. Спочатку я пішов до одного майстра з тим антикварним ломом, щоб він, ну, зробив якісь прикраси. Але той якось дивно повівся. Навіть налякав мене. Хто? Майстер? А чим саме налякав? Ну, якийсь неадекватний був. З цього можна зробити сережки, а до них прикрасу на шию. Так, можна. Ось це велике скельце в кольє. Велике сюди, а маленьке нижче. Нічого складного. На мельхіорі додаємо пару завитків, щоб було ще красивіше. Я хочу, щоб скельце було саме тут. Ви можете його обробити? Яне, а де ти його взяв? Та яка різниця? Так от, воно якраз буде гармоніювати з сережками. Камінь не можна чіпати. Він ідеальний. Як це не можна?
Я хочу, щоб коліє було саме з цією вставкою. І треба ще щось простіше для вуличних музикантів. Ні. Що ні? Є персонажі, вуличні музиканти, чоловік і жінка. Я не буду змінювати форму. Ну, не хочете, як хочете. Я знайду іншого майстра. Віддайте. Ні. Божевільний. Пити менше треба. Стій, не йди. Де ти працюєш? Не твоє діло, алкаш. Ну і навіщо мені з таким зв'язуватись? Плюнув. Сам спаяв, оформив якось. Ну, правда, цілу ніч не спав. Але коліє вийшло, нічого собі так. А що з прикрасами було після зйомок? Ну, що було? Щось на сувеніри роздали, щось просто поцупили. Ну, та я теж собі трішки забрав. Ось ну, що залишилося. Моя донька в гарнітурі барнеси з того фільму заміж виходила. Ну, тоді дефіцит був. Скажіть, а та майстерня, де вона була? А тут в Києві, на Арсенальній. Ну, але майже 50 років минуло. Цікаво, а та майстерня ще існує? День добрий. Добрий день. Я перепрошую, ви не знаєте, майстерня не працює? Та працювала. Але вже дядя Міша тиждень не виходить. Та він старий вже, може, й захворів. І помічника його Толіка не видно. А яке прізвище у дяді Міші? А вам на що? Дружина Сережки попросила бабусині відремонтувати. А дядь Міша найкращий майстер. Як то кажуть, не за всі гроші світу. А що, як він дійсно захворів? Може, він когось порекомендує? Ну, дядя Міша, він, здається, Суходольський. І живе тут недалеко, на сусідній вулиці. Але точної адреси я не знаю. Суходольський, я розберусь. Гарної торгівлі. День добрий, я Михайло Суходольський. Стопай, я вас десь бачив. Так, ви навчаєтесь в економічному університеті. Одногрупниця Христини Олійник. Так, а ви хто? Вадим Зорін, приватний детектив. Я зараз займаюся розслідуванням пограбування квартири хлопця Христини. То Михайло ваш родич? Так, я Надя. Онучка. Дідусь вдома? Він уже тиждень як пропав. Я навіть до поліції заяву подала. Я дуже хвилююся. У мене крім нього нікого немає. Ясно, співчуваю. Надя, ти можеш розказати, що сталося з прикрасами? Мені нема чого розказувати. Щось там чула від Христини, але я тут ні до чого. До побачення. Агенти справедливості. Тебе дійсно пограбували. В цій скринці коліє моєї мами. Це я навела на квартиру злодіїв. Злодій? Знайомий Христини. Думаєш, він видасть себе? Ну що, все спрацювало. Коліє повернуло. З коліє? Щось не так. Камінь замінили? Може, то було на скельці? А де ти його взяв? Та майстерня ще існує. Дідусь вдома? Мені нема чого розказувати. Я тут ні до чого. До побачення. Сьогодні зранку в парку в каналізаційному колекторі знайшли тіло Михайла Суходольського. Вбило, очевидно, недалеко від місця виявлення тіла. Ювеліра застрелили? Так, з дрібного калібру.
Пістолет? Та хто знає. Набій 22LR універсальний. Підходить і для револьверів, і для гвинтівок, і для снайперських рушниць. І навіть для автоматичної зброї типу кулемета Блюма. І коштує 3 копійки. Тобто знайти вбивцю за знаряддям убивства нереально? Це не страшно. У нас є за що вхопити вбивцю. На тілі Суходольського виявили волосся, яке не належить жертві. І ще на Маківці Старого криміналісти виявили сліди пудри. Скоріше за все, її залишив вбивця, коли тягнув тіло. Тобто з упевненістю можна сказати, що вбивця – жінка? Аж ніяк. Ми провели аналіз ДНК волосся та мікрочасток шкіри на пудрі. І що цікаво, це чоловіча ДНК. То єдине, що ми знаємо про вбивцю, він слідкує за своєю зовнішністю. Не обов'язково, це може бути тальк, якщо чоловік пітніє, або залишки пудри якоїсь жінки. Слушна думка. Судячи зі стану тіла, ювелір застрелили десь тиждень тому. Я впевнений, що вбивство ювеліра пов'язане з викраденим кольє матері Богдана Сушка. А ще переконаний, що світло може пролити на цю історію онучка Михайла Суходольського. Ось тільки вона говорити з нами не хоче. Думаю, вбивство діда змусить їй розповісти, чим те кольє було таким цінним. Я ту історію чула ще з дитинства. Дідусеві якийсь кіношник приніс купу мотлоха, і там був унікальний кривавий рубін. Кривавий? Чому кривавий? Це так називається відтінок. Рубіни такого кольору, мабуть, 1 на 10 тисяч, а такого розміру, мабуть, 1 на мільйони. Дідусь тоді собі пробачити не міг, що розгубився, опустив той камінь. З'ясував, що то був за фільм, де знімали, але слідів Рубіна так і не знайшов. Як то кажуть, все вже вкрадено до нас. Добре, давайте повернемось до сьогодення. Що було далі? Далі? Далі була Христя з її дурнуватою фотосесією. Вихвалялася, що її цяцьки за 5 копійок справжні. А я сміялася з неї. І хотіла, щоб дідусь теж посміявся. Ви показали йому фото, так? А він не сміявся. Його ледь удар не вхопив. Він так хвилювався, бігав по квартирі. Питав, чи я знаю, де Христя живе. Хотів вкрасти рубін, зламати замок. Я їй сказала, що то кольє мами хлопця Христини. А Христя має ключі. І ви зробили дублікат ключа від квартири Сушків. А що мені було робити? Він був наче одержимий. Він наказав мені. До квартири Сушків ви проникли? Ні. Невже ваш літній дідусь? То його помічник. Толя. Толя Федонюк. Я думаю, що вбився саме він. Адже рубін пропав разом із моїм дідусем. То де Анатолій? Сусіди стверджують, що він вже тиждень вдома не з'являється. А я звідки знаю? Шановна, ви затямте собі, що спеціаліст брехню бачить миттєво. І за нашими даними, Анатолій Федонюк був тут сьогодні вранці. Дію його телефона зафіксовано саме тут. Так що де вкрадений рубін? Та я рубінів зроду не бачила. І Толіка тут нема. Можете он в хаті подивитись. Ходімо, самі все побачите. Е! А ну стій! Богдане, що вам треба? Ти ж маркач, згидив кров'ю пам'ять про мою маму. Богдане, він божевільний, викликайте поліцію! Мені дядя Міша як показав той рубін, то я без сумнівів погодився бути в ділі. Там же мільйонами пахло. То до квартири громадянина Сушка ви самі проникли? Так. Ми вистежили, поки вдома нікого не було. Дядя Міша на шухері біля під'їзду лишився, а я пішов по рубін.
Назар! Це ти вдома? Почнувся чи що? Вартовий з вас, як самі знаєте, з чого пуля. Мене хазяїн трохи не помітив. Що, пропустив? Пробач, Толік, старість на радість. Ти його взяв? Так, взяв. Покажи. Покажи мені. Ну ви що, геть з глузду з'їхали? Якщо він помітить пропажу і вибіжить. В безпечному місці покажи. Дядя Міша таки точно здурів через той рубін. Я вмовляв старого, що його треба розпиляти і продати частинами. А він затявся, що камінь ідеальний і його не можна калічити. І ви вбили старого. Ну так, тому що зрозуміло, свої частки ніколи не отримаєте. Та не вбивав я. У мене на той день, коли дядя Міша зник, алібі є. Я на хрестинах був. І дядя Міша не відмовлявся платити мені мою частку. Казав, що знайшов покупця на камінь і що я отримаю свої 20% від продажу. Кому Суходольський планував продати камінь? Знаєте? Чому ж ви, громадяни Нефодонюк, переховуватися вирішили? Ну, коли дядя Міша зник, то я подумав, що його могли грохнути. А якщо так, то і до мене доберуться. От і вирішив пересидіти. От і пересидите. У в'язниці. Років 5. Від того факту, що ви пограбування скоїли, нікуди не дінешся, Толя. Так. Почали з крадіжки біжутерії, дійшли до вбивства через кривавий рубін. Так, але Федонюк не вбився. Аналіз ДНК не дав збігу зі зразками, виявленими на тілі старого ювеліра. Та і алібі його підтвердилося. Він справді був на хрестинах. Загуляв там на кілька днів. Та я знаю. Все ясно, як білий день. Ювелір Суходольський знайшов покупця на рубін. Ця людина зголосилася купити цілий камінь. Цікаво, скільки може коштувати такий камінь? Цікаво. А я дізнався. Кілька років тому аукціон Сотбіс продається рубін рідкісного забарвлення під назвою «Кров голуба». Ціна, Наталко, 30 мільйонів доларів. Ого! Та за такі гроші не тільки старого ювеліра. Кого завгодно можна вбити. А, цікаво, з ким Суходольський зустрічався у парку. Доброго дня. Оце так несподіванка. Проходьте. А ви як тут? Мене під заставу до суду випустили. А я вдома телек дивився і таке побачив. Я одразу до Наді побіг. А я кажу, треба йти в поліцію. А я зайвий раз з поліцією зв'язуватися не хочу, самі розумієте. Але ж ви не мінти, а до справи цієї теж стосунок маєте. Коротше, ви так і запишіть, що я слідству допомагаю. Так, коротше, давай до справи, тоді допомагай. Так, а що я сказати хотів? Що рубін бачив. А, так, наш рубін. Ну? Співачка, як там її? Аліна Блек. У ранковому шоу виступала, а на ній кулон був. Кривавий рубін у оправі з білого золота. Кривавий рубін все ж не один такий на світі. Як ви можете стверджувати, що це був саме він? А ви повірте професіоналу. Кривавих рубінів такої форми, розміру і відтінку не те, що в Україні, а може й навіть в світі більш нема. Його хіба що тільки трохи під оправу підігнали, а взагалі той самий, кажу вам. Хтось вбив дідуся, вкрав рубін, і тепер ця співачка красується у прикрасі, за яку мій дідусь віддав життя. Заспокойтеся, давайте я вам воду налю. Так, Аліна Блек, співачка. Народилася, навчалася. О, Наталко, вийшла заміж за Ігоря Кротовського, власника металургійного комбінату. Ну, навряд чи цей олігарх власними руками вбив ювеліра. Але замовити викрадення унікального кривавого рубіна він міг. Дайте ж спокійно поїсти. Який ще рубін? А це мені чоловік подарував. Це ексклюзив, це робота найкрутішого ювелірного дизайнера.
А хто зараз найкрутіший ювелірний дизайнер? Поділитись інформацією. Прошу, Тео Голдберг. Зірка ювелірного мистецтва. Вся наша еліта у нього скуповується. Але мені цікаво, чого слідчий морозиться і міцно не візьме нашого Тео за його біцепси. Бо, по-перше, він не хоче зв'язуватися з олігархом Кротовським. А по-друге, у нас проти цієї зірки ювелірного мистецтва жодних доказів. А, то у вас немає доказів. Чекайте, ви мені казали, що вам казав помічник ювеліра Федонюк, що Рубін той самий, лише трохи підігнений під іншу оправу. Ну, що ну? Ну, казав. Так а що це дає? Це дає можливість відважному і екстравагантному Юрчику добути докази. Так і ви журналіст ЗМІ чи блогер? І те, і інше буває. То скажіть, як ви черпаєте натхнення для такої краси? Ну, у мене багато джерел натхнення, але саме цю колекцію я створював, надихаючись природою. До речі, у вас камінець тріснув. Який? Оцей смарагд? Та ні, не смарагд, там рожевий. Рубін чи що? Та ні, ось цей. Сапфір? Як може тріснути сапфір? Що ви таке говорите? Ну, я не знаю. Немає тут ніякої тріщини. І взагалі, відійдіть від мого обладнання, воно дуже дороге. Я бачу, у вас тут все дороге. Напевно, як і ви. Ви так красиво називаєте камені. У мене аж ноги підкошуються. Звучить як музика. Сапфір, рубін, діамант. Та це всього-навсього давньогрецькі назви. Та що ви таке кажете? Я вам серйозно кажу, мовчати сенсу вже немає. Пил від кривавого рубіна у вашій майстерні. Ваша ДНК на трупі Михайла Суходольського. Та висновки балістичної експертизи, що ювеліра застрелили з вашого пістолета. Докази, які важко оскаржити, громадянине Шокало. Не смійте мене так називати. Чого ж? По паспорту ви Шокало Тарас Іванович. То повторюю питання, громадянине Шокало. За що ви вбили Михайла Суходольського? Цей старий скнара захотів за камінь мільйон доларів. А ми про це не домовлялися. Початкова ціна була 300 тисяч. Це, по-вашому, підстава для вбивства? Ні, не це. А те, що коли я з ним торгувався, він і слухати не хотів. Мільйон та й мільйон. А я вже анонсував суму Кротовському і взяв завдаток. А це, по-вашому, краща підстава? Слухайте, ви мене взагалі чуєте? Якщо б я не виконав умови, Кротовський був би дуже незадоволений. А я вам бажаю, щоб ви відчули на власній шкірі, що таке гнів такої людини, як Кротовський. Тому я сказав старому пеньку, що принесу гроші. Мільйон. А він мені натомість камінь. Він і погодився. Зрозумій, це ціна справедлива. За такі гроші охочих на камінь багато знайдеться. Та я не відмовляюся. Ти мене переконав. Та ти кого хочеш переконаєш, дядя Міша. Ось твої бабки. Так, на старості років мені довелося влізти в от таку історію. Ні, ну це ж хто б міг подумати? Навіть мама моя, коли надягала оце кольє,
на себе. Та вона навіть уявити собі не могла, що носить на шиї око дракона. Богдан, це справді дивовижна історія. А як ти дізнався історію Рубіна? А, так це слідчий. Він показав цей камінь фахівцям, а вони пробили по базі і з'ясувалося, що ще під час Другої світової війни його було викрадено аж із Стамбульського музею. Ну, а як він потім потрапив в Україну, я вже не знаю. Єдине, що по факту ми знаємо, потім Рубін сплив на блошиному ринку. І випадково цей Рубін купив художник по костюмах. А у художника викрав якийсь роботяга і продав уже Рубін твоєму батькові. А тепер Рубін повернувся до Стамбульського музею. Не шкодуєш, Богдане? Аж ніяк. Ну, по-перше, в мене нема параної. А по-друге, мені наше мельхіореве кольє зі скельцем тепер дорожче за всі інші. Бо це справжня родинна реліквія. А тепер ще оповита легендами.